Так що, я раджу вам на нього зайти. Він дуже крутий та цікавий. Тут багато чого є класного. Наприклад, тут розповідається про ті багато ігор. Навіть моя малесенька спільнота. Дивіться. Тут написано, як пройти гру трубоголовий. Написано, як пройти другий спосіб трубоголовий. Трубоголову, гру про трубоголову. Як пройти Кренні, тут я вже нічого не написав, а треба подивитися відео. Як пройти мою гру, тут уже теж написано, подивись моє відео. Як по People Time, теж тут відео чомусь недоступне. Дуже дивно. Тож, тут можна навіть написати щось те, щоб допомогти. І на самому низу підписатися. Тут ми допоможемо. Або написати коментар на цей сайт. Ми відповідаємо на коментарі. Ми відповідаємо на всі ваші коментарі.